У Кропивницькому запрошують постраждалих на фронті захисників на безкоштовні заняття з джиу-джитсу. Це і реабілітація, і поліпшення фізичної форми, і можливість брати участь у професійних змаганнях. Як до тренувань долучилися бійці після поранень? Репортаж із Кропивницького. Забрали під голову, да? Забрали звідси, зафіксували. Руку прижав, перевів і себе за кість. Забрав за межу. Виштовхнув. Вагу кинув на нього, да, грудь напроти груді. І звідси вже ручку прижав. Пояснення тренера з джиу-джитсу слухає ветеран-розвідник 30-річний Михайло. Поранення я отримав 24 березня 2022 року в Луганській області під Сєвєродонецьком. Під час розмінування підірвався на протипіхотній міні і залишився без нижніх кінців. Усі обмеження лише в голові, додає Михайло. Про можливість займатися боротьбою дізнався з інтернету і вирішив спробувати. Боротьба – це як в житті. Постійно потрібно боротися. Розслаблятися тут неможливо. Спорт – це життя. І чому мені хочеться, щоб хлопці поранені теж займалися спортом? Тому що коли вони в спорті борються, вони потім так же саме і в житті починають робити. Мотивація і підтримка – це головні рушійні сили на шляху до відновлення, пояснює Михайло. Поруч і кохана дівчина. Я вела прямий ефір в тіктокі. Він зайшов, ну і потім після ефіру я йому написала, і ми почали дружити, і з звичайної дружби перейшло щось більше. Я зрозуміла, що він дуже сильний, а казався, ну, такої ситуації, то, що він підорвався на нього ног, у нього була мотивація стати на протези, навчитися ходити і жити повноцінною життю, як він жив до цього. І мені це дуже подобалося, і по сьогоднішній день я цим восхищаюсь. До занять джиу-джитсу запрошують захисників, які втратили кінцівки, і бійців, що проходять реабілітацію після поранення. Я зараз проходжу реабілітацію. Поранення було в район хребта, в район поясниці. Там і паралізувало ногу, і локоть перебило, то зараз вже як я вже реабілітуюсь. Після поранення не треба здаватися, а тільки рухатись вперед. Джиу-джитсу може займатися будь-хто. Техніку боротьби легко адаптувати під різні можливості борців. Ідея цього проєкту виникла у наших друзів та партнерів з міста Києва, проєкту ТМС. Це ліга ТМС, яка організовує змагання в Україні з джиу-джитсу. І ось вони розробили такий проєкт, розробили методику спільно з ізраїльськими спеціалістами саме по тренуванням для ветеранів. Тренування проходять тричі на тиждень. Заняття для захисників безкоштовні. Хочу допомогти хлопцям бути в фізичній формі добре. Да, і це більш ціль як реабілітація для хлопців, так щоб вони не зациклювалися там на своїх проблемах, да, а приходили тут в команді, розвивалися постійно. Ветерани поки тренуються для себе, проте надалі планують брати участь у змаганнях. З вірою перемоги з Кропивницького Олена Бринза, Роман Крунич, подробиці телеканал Інтермарафон.